І у ці хвилини у середмісті Києва розпочинається марш, організований цивільним корпусом Азову разом з іншими патріотичними організаціями на честь Дня захисника вітчизни. У заявці, поданій до міськради, анонсувалася участь близько 20 тисяч людей. Чи прийшло стільки і чи спокійно відбувається акція, запитаємо у Івана Грибенюка. Він зараз у центрі столиці. Іване, вітаю. Скажи, будь ласка, що зараз відбувається і куди направляється хода? Руслане, вітаю. Ну, буквально 15 хвилин тому хода вирушила від Арматорі до центру Києва. Хода за звичаєм минулих років розтягнеться на весь центр Києва. От, щоб ви розуміли, це десь кілометрів так 5 от від монументу Матері до центру Києва. І якщо говорити про кількість, то за прогнозами говорили від 10 до 30 тисяч напередодні. Сьогодні ми чули кількість все ж таки 10-15 тисяч учасників. Ви чуєте за моєю спиною, ось хода повз нас зараз проходить, ще видно її такий от край, вже горять фаєри, вже ми чуємо звуки від петард, від шумових пакетів, це ось такі от звичні атрибути для таких от маршів. На щастя, у всякому разі, у минулих роках все закінчувалося мирно. Ну, такий спосіб, ось патріоти показують свою позицію. Позиція тут єдина, це от те слово, яке щойно сказав, це ми єдині, ми патріоти єдині, і ніщо нас не зламає, ніщо нас не переможе, ось те, що ми сьогодні чули від учасників акції. Традиційно вони з'їхалися з усієї України. Тут ми бачили сьогодні цивільний корпус Азов, тут ми бачили сьогодні правий сектор, організацію Тризуб, також доєднувалися до маршу прості перехожі. Ну і бачили ми тут кілька сотень учасників АТО, загалом від правого сектору добровольчого корпусу. Така от наразі ситуація. Ми далі прямуємо до центру Києва спостерігати за ходою. Ще раз повторюсь, сподіваюся, що все буде мирно, все пройде спокійно. Руслане. Дякую, колего. Іван Грибенюк про деталі маршу у столиці.